то. Будемо тебе на станцію відправляти, десь сюди, так щоб всі бачили, який ти льотчик. Це льотчик. Давайте мені пульт, яким ми його відправимо. Будеш летіти? Господи, так накрав нажерся, що геть не хоче літати. Так. Що в карманах, виймай, паскуда. Алло, не хочеш? Давай тебе гарненько підправимо. Може так ти полетиш? Так, полетиш. І не вертайся. Порідку твою трошки паскуду, не ображайся. Ніяких особистих інтересів, просто за Україну. Будеш летіти? Давай. Так. Лети, не хочеш, Боже. Зараз ми відправимо, не проблема. Я знаю, що я. Так, летіть так, будеш? Так, будеш. Будеш летіти чи є? Ні, не хочеш. Лицем падає. Ховаєшся. Давай ми тобі борідку для початку. Ось тако, можна? Щоб ти більше брехні не казав своїм паршивим ротом. Так нормально? Не хочеш? Не треба. Давай вуха. Щоб ти не чув, як ми про тебе тут балакаємо. На що воно тобі? Ну і трошки щоки. Так, ось такі. Не буде. Давай ми тобі носа, щоб не чув запаху грошей, яких ти накрав. Отак. Ні, не хочу. Очі тобі відріжемо, щоб ти не бачив інопланетян там. І брови. Гарний будеш. Отак от. Так будеш летіти? Не хочеш далеко? Ну давай останнє, щоб мозок просто твій полетів туди на досліди інопланетян. Отак. І не псував Україну. Аплодисментами проважаємо нашого антигероя сьогоднішнього свята. Вон, більш не повертайся. Твої реформи найкращі, запам'ятай. Але так.